Дивіться, давайте почнемо з того, що в 2014 році ми були в дуже схожій ситуації, тому що на цей період в нас була надто слабка армія. І пам'ятаємо 15-й рік, коли конвої валили чуть не кожен тиждень, особливо в напрямку Донецька, це Піски. І коли там вже воювали і кадрові російські офіцери, і коли пробували брати Донецький аеропорт, і що з цього всього закінчилось? Та? Тобто росіяни думали, що це буде легка прогулянка для них в 14-му році, що без жодних проблем вони візьмуть Східну Україну, але так не сталося. Так не сталося якраз завдяки того, щоб українці не забоялися над потужного ворога і, по суті, з голими руками на той час, без жодного досвіду, їхали всі на Схід, хто в добровольчі формування, хто в Збройні Сили України. Їздили ротаціями по тижню, по місяцю, по два дні, по чотири дні. Тобто через то величезна кількість людей вже побувала на цій війні, вона вже її відчула. І я скажу, що ситуація, яка відбудеться зараз, росіяни знову ж таки не враховують важливого моменту. Окрім того, що в нас є вже надпотужна армія, та, яка сформувалася за ці всі роки, зрозуміло, що є величезні проблеми в армії. Тобто в нас проблеми в державі, і вони проблеми є також і в армії, вони є всюди, дзеркально. Але та кількість людей, яка поїде на війну зараз, це буде набагато більше людей, ніж в 2014 році. Почнемо з того, що в нас в нас є покоління, яке, по суті, почало формуватися з учні, які там були в 14 років, та, які були в школах, які почали формуватися, росли вже в доросле життя, входили з тим, що Росія – ворог. Багато з них проходили різні військові вишколи, багато з них, хто вливався в Збройні Сили України і так далі. І тому, власне, ви починали з того, що насправді я собі просто не уявляю, як вони там говорять, візьмемо Київ за 48 годин. Так, не було ще після Другої світової війни таких великих боїв, де пробували взяти таке велике місто, як Київ. Тому зараз гуляє інформація в інтернеті, що Росія закупила 45 тисяч мішків для 200-х. Я думаю, що їх буде недостатньо. Хай закуплять більше.